Хочу робити нові роботи. З оркестром, живим оркестром. Ми говорили з диригентом, що на музику Штрауса, а мене я лібретто зроблю. І буде жива музика з оркестром. Такі вже плани. От. Так що Ми дуже раді, що ваш досвід пригодився, і от він розвивається. Спасибі. Пундику, спасибі вам. Я вам скажу, що дуже трупа в мене. У мене зараз їх 12 чоловік, 6 хлопців, 6 дівчат. От, це вже добре, бо в мене було 4 і 4, розумієте? І я робив ці балети. А і задіяні в виставі «Есмеральда» хореографічний відділ і педагогічного університету. Педагогічного, да, університету. Там зайнято у нас. От, і потім молоді актори нашого театру. От, танцюють там і маски. Ну і досвідчені, Бориса Кирилівна. Як ніколи, за багато років театр не приділиш таку уваги пошиву костюмів і декорації, і тому, що вразять вас навіть костюми. У нас все так обновилося, штико пошито, штико зроблено. Ну, не буду розказувати фінал. Вчора ми закінчили фінал. От, і я думаю, це він трошки мене потряс. От, і я думаю, і вас. Я бачу,